На ринку Центральний у Кропивницькому овочі і фрукти продає Олександра Власенко. Овочі продаємо вже місцеві йдуть у нас. У нас йдуть Кіровоградський, йде Умань, у нас йде Миколаїв. Фрукти у нас йдуть ще частково, персики ще імпортні йдуть. Взагалі, ну, в основному це Іспанія. Сливи імпортні і наші, і грецька абрикоса. В цьому році нашої дуже мало було. Малина, картопля наша, місцева. Дві працівниці санітарної лабораторії прийшли взяти на дослідження малину і картоплю. Ми беремо продукцію, яка тільки поступила на ринок. От сьогодні поступила картопля і малина, ми відібрали. В лабораторії малину і картоплю досліджуватимуть на наявність радіації, розповідає лікарка Ніна Шинкаренко. Для цього використовуватимуть ось цей прилад. Прилад вимірює ті радіаційні частини, які мають період розпаду більше 30 років. На даний час ми вимірюємо на цезій 137. Висипаємо в контейнер малину, щоб у нас помістилося до 500 грам. Контейнер 88 грам вісить, тобто у нас норма, виходить, ми насипали продукту. Вставляємо прибор, обов'язково закриваємо кришкою, встановлюємо прибор на пробу і на 2 минути. І чекаємо відповіді. Бачите, в нас цифра 6. Дозволена норма до прибуття цезію в даному продукту, в ягодах, фруктах, в свіжих, також там є і в заморожених, до 10. Тому ми цю продукцію допускаємо до реалізації. Якщо це крупний продукт, він змільчається отак точно, як ми змільчили картопельку. Бо до пів кіло потрібно. Запускаємо, закриваємо, проба та 2 минути. 25. Показник для картоплі в нас на налічує цезія до 50, в даному випадку 25. Воно дозволено до реалізації, її можна употребляти в їжу. Радіонуклеїд цезій 137, так як і усі інші, можуть попасти до продукту вживання в їжу природним шляхом через воду. Через ґрунт, через пил, через воздух. Каже, результати досліджень повідомлять продавцю. Нас цьому році дуже багато питали за чорницю, котру нібито привозять із Чорнобилю. Ну, це просто було смішно, бо її б не допустили б не до одного ринку. Наші поставщики, вони перед тим, як брати цей товар, вони перевіряють у себе його. Вони нам привозять, але ми для себе і для ринку перевіряємо ще раз. За овочами на ринок прийшов кропивничанин Костянтин Шевченко. На вигляд все нормально, свіже. Постійно як купуєш і вже бачиш, що все нормально. І сам факт, що тут на ринку, я так думаю, що вони все ж таки лабораторію якусь проходять, щось перевіряють. Малину купила кропивничанка Валентина Майстренко. Цікавлюся, але ж кажуть, ні-ні, смачна, домашня, беріть, пригощайтесь, якщо дитині, то дитині можна. Радіологічні дослідження продуктів нині проводять щоденно на всіх ринках області, каже речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко. З урахуванням проведення бойових дій на території України і підвищеного ризику небезпеки виникнення радіаційних небезпечних ситуацій, радіаційних аварій або терактів, зокрема в Запорізькій області, здійснюється щоденний моніторинг за гамма-випромінюваннями атмосферного повітря на території ринку і також безпосередньо за радіаційним фоном харчової продукції, яка реалізовується. Пояснює, чим небезпечна радіація для людини. Якщо це одноразове отримання досить великої дози радіації, це спричиняє розвиток гострої променевої хвороби, яка може закінчитися і летально для людини. Якщо це поступове споживання, наприклад, продукції чи вплив інших факторів з невеликим, але постійним радіаційним навантаженням на людину, то це провокує різноманітні мутації клітин людського організму, призводить до різних онкологічних захворювань, проблем репродуктивної системи та інших хвороб. Каже, цьогоріч перевищення допустимих норм радіації в продуктах в області не фіксували. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.